В путі слідування по дорозі до міста Маріуполь через Керченську протоку ми зайшли в територіальні води Російської Федерації, де нас попереджала берегова охорона Російської Федерації, що ми порушуємо законодавство Російської Федерації. Неодноразово нам говорили, що ми покинули води Російської Федерації. На оприлюднених відеокадрах присутні троє українських моряків: капітан третього рангу, командир дивізіону суден забезпечення військово-морської бази Південь ВМС України Володимир Лісовий, матрос катера Нікополь Сергій Цивізов та Андрій Драч. Усі як один повторюють, що перших завдати удару росіяни неодноразово попереджали та навіть просили зупинитись. Та за тим, як рухають очима, схоже, що текст зізнання читають суфлера перед собою. Побратими, я розумію, як вам зараз важко, усі військові моряки ВМС з розумінням ставляться до так званих свідчень, які від вас вимагають надати. Адже методи роботи російських спецслужб ні для кого не є секретом. Я сам пройшов через це у 2014 році і добре знаю, що таке бути у полоні і що стоїть за сказаними вами словами під час допиту. Звернення командувача ВМС Збройних сил України адмірала Ігоря Воронченка для українських військових моряків. Тим часом один поранений російськими прикордонниками моряк у критичному стані. Про це на засіданні Ради безпеки ООН сказав постійний представник України Володимир Єльченко, втім прізвища не назвав. 6 українських моряків поранені, троє з них важко. І відповідно до попередньої інформації, одна людина знаходиться в критичному стані, зазначив Володимир Єльченко. Серед затриманих військовослужбовців і Богдан Небелиця, командир малого броньованого артилерійського катера «Нікополь». Він був серед курсантів Академії ВМС імені Нахімова в Севастополі, які відмовилися під час анексії Криму присягати на вірність РФ і співали гімн України. Також, за даними волонтерської організації «Повернись живим», серед українських полонених 31-річний Роман Мокряк, капітан малого броньованого артилерійського катера «Бердянськ». За останню інформацію, Київський районний суд окупованого Сімферополя на 60 днів заарештував кількох українських моряків. Про це сьогодні на своїй сторінці у Фейсбуці повідомив кореспондент Радіо Свобода Антон Наумлюк. Суддя Київського райсуду Симферополя Андрій Довгополов заарештував Юрія Будзилу на 2 місяці. Зараз його переведуть в будівлю управління ФСБ для пред'явлення звинувачення і допиту. Арештовані старший матрос Віктор Безпальченко, Андрій Оприско, Сергій Цибзов та Володимир Веремза. Окупанти розділили захоплених моряків на групи. Поранених до суду не доставляли. Загалом у постанові суду перераховані 23 людини. Їм інкримінують незаконний перетин державного кордону Російської Федерації, яка анексувала Крим. Спочатку говорили про те, що засідання буде відкрите, ні ті, хто бажає, зайде. Потім з'явилася інформація, що будуть проводити в 3 залах. Потім я підійшов до пристава і не запитав, чи я є у списку. Я спитав, який список. Мені сказали, що вхід лише для російських журналістів і тих, хто є у списку. Україна визнала захоплених моряків військовополоненими і вимагає від РФ негайно їх відпустити. Катерина Широкопояс, Правда наживо, телеканал НТА.